людей море. Іде лютий дощ, і нам їхати ще хвилин 20. Так, ребята, всім привіт. Їдемо по такому от хавну, по такій грязюці. Їдемо в бучу, звичайно ж. Поїдемо в стрит, може в парк. Буде весело. Ну, Андрій спішить, бо я домовлявся на годину дня, а ми виїхали в годину. Ну, да, десь так. Комунікабельність наша, все, так що. Так що летим. Да. Десь за півгодини будемо в центрі бучі. Все, давайте. Короче, може включу ще по дорозі, якщо щось цікаве буде. І так, ми під'їжджаємо до Бучі. Ось, до речі, знак Буча. Все. Через хвилин 10 маємо бути в центрі біля акваріуса. А, до речі, ми підійшли до переходу і тупо взяли і зразу поїхали. Дуже повезло. Дуже швидко перейшли. Короче, приїхали тут на міні-спот, там Артемка. Трешка. Короче, ми тут. Ось ще один спотець. Тут їздять машини і ходять люди, але коли ні тих нема, можна прикольно покататися. І ми поїдемо на Шиву і потім в скейт-парк. Що? Це спот. Я там не буду. Шива? Ну, там далі. Покажу потім. Ну, от, його не видно. Хороший спот. Що там? Нічого, хороший. Що там? Подкати, там, грані. Подкати, грані. Все тут? Так. Да. Остап, що у вас происходит? У меня говно. Вилка. Вылетают сальники. Трёшк. Тайр-греб, хорош. Нет, ты маешь вагу назад больше смещать, а так аж. Пожёстче. Краще закручувати, ніж навіть з того мілкого виліту. Можна пробувати? На НТВ-банеті? Так. Давай. А руль, я не знаю, і у Тимофея заметив, і тут на велике руль, как будто бы, типа, ну, не на меня идет, как удобнее бы. Как под низ, да? Как под низ, мне тоже, ты можешь поднять надо. Ну, можливо. Рано, Діма, рано робиш. Ти рано робиш. Чого ти не виходиш? Ти дивись. Ти... Я повертаю руль в цю сторону, я дав другу сторону. А ти маєш їхати прямо. Що? Давай. Діма зробив банеті на моєму, я не зняв. Діма, переробиш? Да я хз, я його так криво роблю, щоб я ти не зламав нічого. Та не зламаєш. Давай. Давай. Ну, майже. Давай, ще пару спробуй і їдемо далі. Капець, мерзочі. Продати, потому що шток треснув, можна ж перепресувати. Да, кстати. Квас. Квас. Я не знаю, що трикет, це Urban Freeride, але тільки русський. Поїхали на Шеву. Давай. Ти поздно, тебе треба, знаєш, камеру, короче, ну, щоб вона на камері, на шлемі і постійно знімала, щоб тебе не треба було ловити момент. Да. Ти просто будеш потім лишнє вирізати, да. Но от ці штуки пропускати не будеш. Тоді буде багато батарейки і пам'яті дратися, але... Ну, так. Да. Да, зато ти нічого не пропустиш. Да. Ну, у мене є повербанк, так що нормально. А я зробила. Та я зараз теж зробила. На, так поближе, стань ближе. Окей. Я хочу на мілких ходах тобі постілю. Что не жестко? Да нет, сейчас я их снимаю.
де він? Зараз реально скорость 200. Надо прям типа, мне нравится то, что я успеваю в воздухе ногу на педаль поставить и дроп. Без тормозов. Вот вход в скейт-парк такой. Да, то есть просто все размыто в говне, а там рядом есть типа дверь, можно открыть, не открывать. Ну да, хотя там, кстати, на дорожка. Ну, асфальт. Да, заасфальтирован вход в эту всю тему. Еще раз катаемся и что-то поснимаем в парку. Наш геймбой. Артём гадает. Так, я загадываю, сейчас надо подумать. Может быть, мы лайтовые, прям вообще. Нет, баник через вот эту рейлу. Okay. Вот прямым углом. То есть не сбоку, а прям. Прямо? Окей. Да. Главное, не пробовать. Да. Всё, да, так, это нормально. Не загадал. Ладно. Кто гадает? Дима гадает. Дима, можно? Нет. Можно? Хорошо, выезжайте. Ну ничего, букву берем. Дима, Артём, можно? Можно им с пегами гадать? Нет, мы же не сделаем. Ну окей. Какая букву берем? Типа, если они типа для себя вдвоем, то у них появятся окей. Буквы у нас. Да. Дима, гадай. Что, давай, я же ничего, давай чикен бар. Давай. Пошло мясо. Ладно, не сделал. Блин, это не считается. Не считается? Полтора барана. Так, а там просто подъезжаешь на ту деревяшечку, ловишь баник и фейки. Не, давайте на ту деревяшечку. Баник? Давайте так, на ту деревяшечку по джем на фейки. Там, где плоскость, да? Да, да. Через чи просто? Подъезжай. Я проснулся. А попробуй, короче. Я сразу на центре. Что же мы ждем? Что, зарубил? Нет. Нет? Давай я буду. Так, Артемка. Артемка, берем мулига. Дивись, снимай. Я можу попробувати навіть ще раз. Я думав, що ти зробив? Окей, я зробив таку. Скільки? У мене буква. У мене теж, у мене ноль. Ні, да. У мене буква. У Діми дві букви, у мене одна буква, у Льохи ноль, у Артема одна. Да, окей. Артемка гадає. Точно? Да, точно. Після Льох. Після Льох. Я тут сам гадаю. Давай я загадаю. Я тебе по Артемыч. Ну просто мені так нравится, что я знаю. Так, ты короче, перелететь стол и приземлиться уже как? Кого? Сандбокс? Да. Людей море. Сейчас едет Артем. Короче, вылет, перелететь стол, приземлить. О! Ще мені. О, це було красиво. Ще мені надо, только місця нема. Да. Долетів. Ну через дорогу. Ну через на ногу долетів. Стой. Давай, можешь загадать. Я бы надал бы трёшку. Не, я типа считаю. Так, теперь...
Надо мені зробити. Я ні разу, кстати, вам буду не зробив. Можна переділити без бульгана, я там я поїхав. Можна? У Артема дві букви. Можна для себе зробити? Так, зроби для себе. Хороший. Ні, не хороший. Я рукою бабу. Хто, я гадаю? Давно не делав. Я гадаю, да? Да. Я щось таке жорстке, попадаю вам. Давай, щоб я. Давай перевісім греб. Акцент? Можна не в призему, просто в греб. Флай. Да, на флай. Ну я там ні одного трюка не зробив, але попытка є. Попробуємо, зараз. О, на розгоні нема, пацани, на розгон поїхали. Леха, на розгон, іди. Ти? Надіюсь. А ти ще сидів хіба гадав? Ти ж не гадав вчора. Разве? Да. Ви мене пропустили, жулики? Да. Хорошо, вони... Ні, він після мене загадає. Він тоді гадав після мене. Що ти? А що я загадав? Нічого. А, перелетіть. Перелетів, да. На второй був трюк. Окей, давай. Ну і все. Що, вони йді з цього? Да, на ще. Вони йді з цього? Да, з цієї тумбочки. Окей. Красавчик, пипец. Ну, типа, я думал, что все, просрал. Я очень плохо в анете сделал. Итак, Остап, оператор, Дима проиграл. Спасибо за хорошую игру. А вылететь, короче, делаешь. А-а-а, штаны за сидушка зацепил. Вони поднялися так. Я не зміг вийти. Давай, переділи. Оце, ну мені кажеться, це можна перевірити, да? Да. Так? Скажи, да. Все, я поставив лише... букву по цьому. Я радий. Два рази потрібно сделати аергреб, который у нього зробив. Падать. Нормально? Да. Я присів. Молодець. Обідно, він стабільний. Так, у мене скільки букв? Три? Дві? Я дві. Да, у мене дві виходить, правильно? Да, у мене дві, у Артема дві і у Льохи. Дві. Одна була. Дві. Дві? У Льохи. Одна була точно. У Льохи дві. Окей. Давай, Діма відеорегістратор. Да, я гадаю на фанді сідгреб і потім розвертаєшся тут, ну, на цій пірамідці чи як, да? Фейки. От з неї просто фейки. Все. Давай. Давай. Да. Да що ти зробив? Ледве зробив сідгреб і там фейк. Так я не бачу, що ти фейки зробив, ну ладно. На камері вийду. Я зробив, да, Дім? А ну покажи мені, як тягнути. Доказательство ще. Артем, можна? Ніхто не зробив. Так, да, у них по букві. У Артема три, так же як у мене, а у Льохи теж три. Єс! Це 270. Не загадав. Я загадую трьох. Опа. Любую там степ, нівака. Це не прикол, я не знаю. Короче, Артем не зробив, я загадаю. Просто ван хен. Ну, путь не те, ван хен, а ван хен суйсайд. Ну, окей, ван хен суйсайд, да. Понял? Правильно ему? Он, так типа, я такий, да, я только, я умею руку типа хорошо вперед. Дивися, скільки їх там. Ти чо мала? Я зробив suicide one hand, Артем буде виконувати. Що, що? Ти букву береш? Так, все. Буква. Так, Артем робить. Треба було вас одразу скидати. І так, я виграв всіх. Що ти проіграв? Я виграв. Нічого не знав. Я виграв. Не считаю. Я виграв. 20 лайків під останнім відосом, 200 підписників, звичайно ж, і 80 переглядів. Це круто, дякую. Тому я буду старатися вивантажувати відоси два рази в тиждень.
в середу і суботу. Через це підписуємось, ставимо лайки, пишемо коментарі і, звичайно, ділимось цим відео з другом. Якщо хочеш, щоб я не лінився і викладав відоси так часто. Коротше, у нас в магазі є печеньки, які називаються Артемон. Нічого не знаю. Коротше, я всіх виграв. Ну то, що вони... Коротше, неудачний день, як завжди. Да, я дуже часто виграю байки за те, що мені везе. А не через те, що я, коротше, катаюся. Ну, коротше, треба вміти легкі трюки, щоб, да, щоб вигравати. Необичні, незвичайні, так? То що, завтра хавань? Нестандарт. Да. Поролонка, трюки. Все, починається дощ, гримить, ми валимо додому. Нам їхати, скільки, 30 хвилин. Може, 25. Коротше, треба спішити. І так, ось. Іде лютий дощ, ми, і нам їхати ще хвилин 20, найс, все, ми валимо.